Це вулиця Квітуча у Запоріжжі. У приватному будинку номер 28. Раніше, за словами запоріжців, проживали Анастасія Шаповалова та Дмитро Межебицький. Нині цю ділянку орендують інші особи. З їхнього подвір'я щодня лунає гучна музика, розповідають Наталія Скокова та Юлія Мірошниченко. Через вулицю від цього будинку, але музика настільки гучна, що у дворі знаходитися неможливо. Таке враження, що на дискотеці постійно знаходимося. Я постійно сиджу вдома, музика починається з 12-ї дня і завершується близько пів на 11-ту вечора. Кожен божий день грається музика. От коли вони заселилися сюди 2-3 місяці тому, з цього періоду почалася музика. Чоловік, який орендує будинок по вулиці Квітуча, 28, щодо скарг його сусідів на гучну музику, спілкуватися з кореспондентами Суспільного відмовився. Крім гучної музики, люди нарікають і на пару, яка жила тут раніше. Зокрема, 2 червня у жителів цієї вулиці виник конфлікт з власниками Анастасією Шаповаловою та Дмитром Межебицьким. До мене на прийом, коли ще не було карантину, звернулася жителька Світлана Зеленська. Про те, що вона межує з цією ділянкою, у них спільний водопровід. Взагалі неможливо з господарями поспілкуватися, тому що їх немає, проживають сторонні люди. Водопровід загальний. Ми отримали юридичну консультацію, їх повідомили, їм дали 3,5 місяці для того, щоб вони могли скласти проєкти, підготуватися до окремого підключення води. І от 2 червня приїхав Діма разом з Настею, разом з дітьми, влаштував тут цілковитий скандал, розбірки, почав погрожувати не лише мені. Щодо труби, ми зробили зі свого боку нові труби по воді. Їх труба 60 років стоїть і ржава. У будь-який момент вона може прорватися і залити нашу територію. На нашій території є труба, вони на це не звернули увагу і не допомогли, коли ми вставляли свої нові труби, тому ми перекрили воду. У нас стався інцидент щодо відключення води. 2 червня він мені цілий день погрожував і ображав. Я це все зробила на законних юридичних підставах. Тому, за що таке ставлення, я не знаю. На мене була написана скарга до водоканалу від Насті, яка тут не проживає з дітьми, що я їй перекрила воду. Їй та її 2 маленьким дітям. Це все брехня. Вже рік житло тут здається в оренду. Після конфлікту, що стався 2 червня, сусіди Анастасії та Дмитра написали заяви до поліції. У Діми постійні погрози, Діма всіх ображає, він всіх принижує. І він сказав, я сюди переїду, я вам тут влаштую райське життя. Він знову ж таки зійшовся з цією Настею. Дітей шкода, вони маніпулюють дітьми, вона робить вигляд, що вона мати-одиначка. Вона сирота, все місто їй допомагало. Буряк їй видав кімнату, яку вона зараз здає. Проживає вона разом з Дімою на Бородинському. Дім здають, ніде не працюють. За словами сусідів Анастасії та Дмитра, пара знімає квартиру на вулиці Товариській у Запоріжжі. Кореспонденти Суспільного відвідали вказану адресу, але двері ніхто не відчинив. Журналістам вдалося сконтактуватися з Анастасією Шаповаловою телефоном. За її словами, сусіди налаштовані проти неї та Дмитра. Троє сусідів, вони налаштовані всі проти нас. Тому казати вони можуть що завгодно. Ніхто нікого не ображав. Навпаки, вони. Ми там, по-перше, не живемо, ми приїздили, тому що там відключили воду. А по-друге, спеціально, так як вони всі налаштовані проти нас. З якого приводу – невідомо. Незаконно відключили воду. Ми вирішуємо цю проблему. Ми вирішуємо це все законно. Звертаємося в державні органи. А погрожують вони нам, а не ми їм. Вони нам вибивають хвіст. Далі слухавку взяв невідомий чоловік. Він представився цивільним чоловіком Анастасії – Олександром. На даний момент йде проблема з незаконним відключенням води. Зараз написана заява до НКРЕ у Києві, до прокуратури Дніпровського району. І до райадміністрації Дніпровського району написано заяву про незаконне відключення води. Зараз наша родина подає заяву з приводу суду. Тобто ми зараз збираємося судитися. Щоб ви просто розуміли дану ситуацію, спір між сусідами про незаконне відключення води. Така ситуація загалом абсурдна. Є у мене навіть аудіозапис дзвінка, де мені сусідка телефонує о 1:30 ночі і погрожує мені. В нетверезому стані ображає, погрожує, без приводу. Просто тому, що ми хочемо законно включити воду. Ми там більше року не живемо. Ні я, ні Дмитро. Там живуть на даний момент останні декілька місяців наші родичі з Донбасу. Їм жити немає де. Ми їм дали певний час пожити. Комуналку оплачуєте? Живіть. Вони і їм не дають жити спокійно. Я не можу гуртожиток здавати, тому що це комунальна власність.
Нагадаємо, на початку серпня 2019 року 33-річний співмешканець Анастасії Шаповалової вилив на неї 4 літри окропу. Дівчина отримала 20% опіків тіла. Її шпиталізували до 5-ї міської лікарні. А у листопаді минулого року міський голова Запоріжжя вручив Анастасії та двом її дітям ключі від кімнати в одному із запорізьких гуртожитків. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.